Курсантів у нас було майже на сотню більше. Це означає, що не тільки ситуація в області покращується, а ще й популяризація Малої академії наук зараз все ж таки стрімко зростає. При цьому справді хочу долучитися до слів попередньо вже сказаних і подякувати перш за все всім науковим керівникам, науково-педагогічним працівникам, членам журі, батькам, керівникам шкіл і безпосередньо педагогічним працівникам Малої академії наук, які, власне кажучи, стимулюють дітей до цієї роботи. Сподіваюся, далі у нас будуть тільки кращі результати і збільшуватиметься кількість. Зі свого боку також ще хочу повідомити, що дуже активною є за останні два роки діяльність вузів вищих закладів нашої Полтави і Полтавської області. Зокрема, хотіла сказати, що паритетність вузів на сьогоднішній день є основною і задачею, і складовою нашого конкурсу. І це, до речі, дає гарні результати. Недаремно і не дивно, що якраз в минулому році ми здобули найбільшу кількість переміг, перемог за всю нашу історію.